Добрий день, мене звати школярка Валерія. Я хочу показати, як плететь ось такий браслет. Для цього нам потрібні резинки. У мене буде 4 кольори. Ще буде такі штуки, які можна зачіпляти, щоб було гарніше. А це буде якраз 4, як я казала. Буде рожевий, жовтий, синій, жовтий, гарячий. Беремо просто резинку, закругляємо і ставимо на інший палець. Нас тут вийшло закруг. Беремо галку і заставляємо в цю штуку. Беремо жовту. Ставимо ще, але просто, вже без соку, просто. І цю так само. Беру я пачек і зачепляю. Посуваю. Беру синій. Знову посуваю. Беру рожевий. Жовтий, синій закругляємо, посуваємо, беремо жовтий. Тобто треба плести, брати такий посток. Рожевий, зелений, світлий, жовтий, синій. Бо якщо зробити іншим порядком, то воно... Спіпати. От у нас вийшла така горка. Так добре, завжди так буде. Постійно, коли плетеш, то треба брати лише, вже не петельки, як тоді робили, треба просто надягати і плести. Я беру штуку, яка буде в браслеті гарніша. І начеплю потім на резинку. Начеплю на середину браслету. Буду плітати по середині браслета. Коли ви вважаєте, що це середина, треба заплести таку прикраси. Протягуємо цю серединку між, натягаємо на один палець і на другий.
Тепер перевертай. Воно може плести 10-20 хвилин. І навіть якщо їхати по дорозі в машині, можна плести. Я відмірюю, коли кінець браслета, дивлюсь на свою руку, кінець руки, кінець браслету. Я знімаю на один палець, знову знімаю, на два пальці перекладаю і зачепляю ці два. І ось такий у нас вийшов браслет. На цьому все. З вами була школярка Валерія. Ставте сподобалось та підписуйтесь на мій канал.